знаете, молятся. И молятся не до Отца Небесного в имя Иисуса Христа, а молятся до всех. Взагалі, там навіть имя Иисуса Христа не звучит. Молитвы без имени Иисуса Христа. Коли вся Евангелія тільки раз за разом говорить, будете це робити в ім'я моє. Нате вам ім'я моє. Маєте силу в імені моєму. Ось вам влада в імені моєму. Перед іменем моїм преклониться всяке коліно. Кому моляться люди? Кому моляться люди? Кому ви молитеся? А моляться до творіння. Славу віддають не Богу, хвалу віддають не Богу. А якщо віддають не Богу хвалу, то кому ви здаєте хвалу? Роблять без Бога. Не питається в Бога, як зробити? Все вирішують самі. Ім'я Ісуса Христа взагалі забувається. Виставляються всі захисники, будемо казати. Ви просите якихось святих, які вже не тут на землі. Ви просите, що ви там попросіть за мене в Бога. Коли Бог каже, ви святі, ви Божі. Коли сам Господь Ісус називає вас царським священством, ви далі просите когось, принижуючи що? Хрест Господа нашого Ісуса Христа. Він вмирав для того, щоб вас назвати святими. Це є Його обітниця. Так ви приймаєте, що ви святі, чи не приймаєте? Через Ісуса Христа ми не святі, тільки через Ісуса Христа. Чому? Дух Христів в нас. Ідемо далі. Шукають відповідей. Де? Лікарі вже не зціляють. Вже і таблеток нема. Кажуть, розводять руками. Кажуть, ну, ми нічого не можемо зробити. Вони говорять так рідним. Інколи говорять самим безпосередньо хворим. І відправляють їх додому. І тоді в безвиході люди починають шукати. Вони носять в різні церкви гроші, а де сказано, що нести гроші за те, щоб здоров'я мати? Вони передають, благословляють, вони готові все віддати. Все, чуєте? Все. А Бог каже, даром отримали, даром віддайте. Що, Христос сказав заплатити йому гроші за його рани? А що зціляє вас? Рани Ісуса Христа. А де це говориться? В Євангелії. А де це? Ще пророки говорили. А... Да? Угу. А за що гроші берете? За рани Христа? А ви за що платите? За рани Христа? Чи це не блуд? Блуд, дорогенький. Це блуд. Все починається з самого малого. Якщо ти будеш в малому вірний, тобі Бог доручить велике. Так говорить Господь.